Слава Богу, брати і сестри. Ми співали, якщо все тьмою густою покроється, не дух освітить, не путь освітить Дух Святой. Слава нашому Богу. Навіть не завжди в темряві перебувають ті люди, які не знають Господа. Деколи і ми, віруючі, попадаємо в період темряви, коли, здається, туман, йдемо навпомацьки, коли ми не знаємо, як зробити наступний крок, як зробити правильний вибір. Але для нас хор заспівав, і Слово Боже так каже, що Дух Святий, він має таку здібність, він для того був посланий, щоб освітити людину, просвітити дорогу, показати наступний крок, відкрити очі, показати, що нас чекає впереді, що ми не живемо тільки сьогоднішнім днем, але в нас є вічність з нашим Богом. Слава нашому Богу! Зачитаємо Слово Боже, яке записане перше послання апостола Павла до коринтян із другого розділу. Перше послання апостола Павла до коринтян із другого розділу. І буде шостий вірш. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу. І я хочу сказати зразу, що ця мудрість, вона від нас не прихована, вона нам відкрита віруючим людям, які пізнали Господа, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б опізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. А нам Бог відкрив це своїм духом. Усе, бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Бо хто з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може. Бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який бо його міг навчати? А ми маємо розум Христів, слава нашому Господу. Апостол Павло пише до коринтян, і він їм хоче показати, що те, що вони мають, те, що Бог відкрив, це є тільки від Господа. І в наступних розділах він таки пояснює для них. Брати, подивіться, все, що ви маєте. Чи все, що ви маєте, це не те, що ви отримали від Бога? Якщо ви все отримали від Бога, чому ви хвалитесь, якби це ваше, якби ви його не отримували? Тобто були в цій церкві люди, які отримували дари духовні від Господа, але вони з ними поводились так, ніби це були їхні дари. Якщо вони були пророки, вони дивились з верхнього на звичайну людину в церкві. Якщо він, брат або сестра, мали іншого якогось духовного дара, вони зрівнювали з іншим, який іншого має духовного дара. І казали, що мій дар, він більший, а твій менший. І вони принижували один одного. Але апостол їм каже, і їм відкриває очі. І каже, що навіть те, що ви розумієте, ви навернулись до Господа, це не є ваше. Господь Духом Святим просвітив ваші очі. Господь просвітив Духом Святим ваші очі. І ви зрозуміли тоді, де ви стоїте. Десятий вірш так каже. А нам Бог відкрив це своїм духом. Усе, бо досліджує Бог, дух навіть Божі глибини. Усе нам відкрито Духом Святим. Я хочу сьогодні з вами поділитись перед нашою молитвою і ще за одну місію Духа Святого, який просвітлює кожну людину. Коли ми прийшли до нашого Господа, для нас багато речей було незрозумілих. Але пройшов певний час, і ми дивимося назад на своє навернення, і ми бачимо, що ми істини не могли пізнати, якби вона нам була не відкрита. Я пам'ятаю, відвідував одного молодого брата у в'язниці тут, в Сполучених Штатах. І він зі мною ділився свідоцтвом своїм. Виріс віруючій сім'ї,
знав Бога, відвідав недільну школу, все нормально, батьки молилися, батьки переживали. І каже, що він пішов в світ, займався гріховними справами, попав в в'язницю. І каже, одного моменту, напевно, він висидів, може, 3-2 роки, мені відкрилося. І я зрозумів, у якому багні гріховному я знаходжуся. Для мене стало все бридке. Я не можу навіть подивитися і подумати, чим я міг займатися, як я міг це робити. Отак Дух Святий просвітлює очі. Дорогі брати і сестри, дорогі батьки, якщо ми думаємо, що ми навчимо наших дітей на пам'ять розділів Слова Божого, і на цьому наша місія закінчиться, це не так. Є місія Духа Святого, яка бере ці місця Слова Божого, і вона просвітлює їх. І наші діти, вони бачать це в іншому світлі. Вони починають розуміти, що де вони знаходяться, навіть якщо вони благочестиві, або, так сказати, великого гріха не зробили. Господь їм відкриває, що вони є повстанцями, або вони по-англійськи rebellious, вони повстали проти Бога. Вони не можуть служити так Богу, вони повинні бути народжені згори. І дійсно так трапляється. Це трапилось з вами, це трапилось зі мною. Господь нас просвітив Духом Святим. І ми зрозуміли, наскільки ми були гріховні, і наскільки Господь є святий. Коли Ісая попав в храм, і Господь відкрив йому, наскільки святий, то що він казав там? Він зрозумів, який я грішний, я є людина з нечистими устами, я живу серед людей з нечистими устами, а мої очі бачать Господа. Господь може Духом Святим відкривати, Він просвітлює. Ми це знаємо, проповідники це знають, ми можемо читати це місце десятки разів, але Господь його по-особливому просвітить, і ми його по-особливому бачимо. І деколи ми не тільки бачимо, коли ми вдома готуємося, а деколи ми починаємо його бачити тут, коли ми ним ділимося. Господь нам відкриває. Слава нашому Господу. Те, що ми маємо, це все приходить від Господа. Від Нього приходить благословіння і духовне просвітлення. Більше того, Господь Духом Своїм Святим просвітлює і показує нам, наскільки багатства ми маємо в Ісусі Христі. Апостол Павло, він писав до коринтян попередній розділ, перший. Я зачитаю тільки декілька віршів. Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед ним жадне тіло. А з нього в Христі Ісусі, що в нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням, відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Духовні дари, вони приходять з приходом Духа Святого. Так, Слово Боже каже, коли Дух Святий приходить до нас, Він не тільки приходить сам, а Він і приносить дари в церкву, в життя християнина, і Він починає діяти. Людина, яка не просвітлена Духом Святим, для нього життя здається дуже скучним. Воно є таким бідним. Воно здається, ну як, відвідувати служіння, ще щось робити, читати Біблію, і на цьому все. Але Господь відкриває Духом Святим, які багатства ми маємо у ньому. Навіть Давид писав в псалмах, і він каже, що скільки багатств Господь має, або добра для тих, хто боїться Його. Господь має особливі обітниці через Духа Святого в житті християнина. Я думаю, що ми згадуємо своє життя, як Господь нам показав, наскільки життя в цьому світі, воно є бідне, воно є нещасне, а ще кінець – це взагалі жахливий. А з Духом Святим, з Господом нашим є багатство величезне. І Господь це нам відкриває Духом Своїм Святим. Я знаю свідоцтво одного брата, який покаявся, навернувся до Господа. Дух Святий відкрив йому, що він грішний, і кінець в нього дуже буде плачевний. І він прийняв хрещення, і, здається, все нормально було, але пройшов рік, і Господь відкрив йому, наскільки велике багатство він має у ньому. І він зрозумів, яке велике багатство Творець неба і землі, сам Бог
рішив заключити завіт зі мною. Як це прекрасно, яке це величезне багатство знати нашого Господа. Дорогі брати і сестри, хай Господь нам це відкриває Духом Святим. Коли ми читаємо Слово Боже, молімося про це. Господи, Дух Святий, який є автор цього письма, відкрий мої очі і покажи мені, яке є багатство в тобі. Воно є величезне. І чим глибше ми йдемо, тим ми бачимо, наскільки Господь відкрив багато, наскільки Він має для нас, дорогі брати і сестри. Не зупиняємося на тому, що Господь нас тільки покликав в своє царство, але з цим покликанням Він і має дари. Більше того, Господь просвітлює наші очі Духом Святим на ту надію, яку ми маємо в нашому Господі. Я хочу зачитати одне місце, яке записано в Посланні до євреїв. Це буде 10 розділ. Із 32-го вірша. Згадайте ж про перші дні ваші. Тобто апостол звертається до євреїв, до віруючих з євреїв. Це не обов'язково, що вони були тільки в Єрусалимі. А звертається взагалі до всіх євреїв, які розсіяні були по іншим церквам. Згадайте про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, що жили так. Бо й ви страждали і з ув'язненими, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Господь Духом Святим відкриває на ту надію, яку ми маємо в нашому Господі. Коли Господь відкрив цю надію для Мойсея, то написано, що він захотів краще страдати з народом Божим, ніж мати цю гріховну тимчасову утіху. Він рішив, коли Господь йому відкрив, що це багатство, яким він користується, називаючись сином дочки фараонової, воно ніщо з тими стражданнями, через які він пройде і буде надія в небі. Слава нашому Господу! Чи не так з нами? Чи не те Господь відкриває нам Духом Святим? Господь відкрив євреям, які навернулись до Господа, і написано, що коли грабували їхніх маєток, напевно, їхні ж одновірці або євреї, то вони прийняли це з потіху. Ми знаємо, що таке відлучити багатство від єврея, розлучити єврея з багатством. Але Писання каже, що вони прийняли це з величезною потіхою. Бо вони розуміли, що вони мають багатство в небесах. Вони мають величезну надію. Господь нам відкриває всі ці речі через Слово Своє і Дух Святий, який діє в цьому служінні. Коли ми приходимо, Він діє в своїй церкві. Тому, дорогі брати і сестри, закликаю вас до щирої молитви, щоб Він нас благословив, щоб нам відкрив більше наші очі, щоб ми зрозуміли, що ми маємо нашого Господі, яку надію, яке багатство, щоб ми не були, як колись були євреї в пустині. Вони сказали до Мойсея: «Мойсей, ти говори з Господом, а потім ті слова передавай для нас». Нас закликав Господь не до цього. Він хоче говорити з кожним з нас особисто. Тому не тільки слухаємо Слово Боже, коли ми знаходимося в служіннях, але молімося, щоб це багатство Господь відкривав нам вдома, коли ми читаємо це Слово Боже, коли ми його слухаємо, щоб Господь відкрив, яке це величезне багатство. Щоб ми не думали, хай там брати або сестри недільної школи, хай вони це слово вивчають, а потім з нами діляться і розказують нам, яке це велике багатство. Господь хоче говорити з кожним нас особисто. Коли Дух Святий зійшов в день П'ятдесятниці, то Він не зійшов на вибраних, і Він не зійшов тільки на 12, але Він зійшов на всіх тих, хто були в горниці там зібрані. І там жінки були між ними. І Господь хоче мати особливу справу з нами. Господь хоче нас просвітляти Духом Святим. Тому хай Господь благословить це служіння, просвітить наші очі через молитву, через слово, через пісні. І хай Він в усьому прославлений, наш Господь, хай Йому буде єдиному слава. Амінь. Будемо молитися.